До Міжнародного жіночого дня 8 березня Хмельницький музей-студія фотомистецтва презентував нову фотовиставку «З любов'ю до жінки». До експозиції увійшли найкращі роботи 10-го міжнародного салону турне художньої фотографії. На світлинах – жінки із 17 країн світу, серед них і українки. Метою салону є популяризація фотомистецтва в нас на Україні, також в світі, пошук нових талантів, а також взаємодія та співпраця між фотографами різних країн світу. В цьому році на конкурс подали роботи фотографи з 48 країн світу. Це понад 1000 фотографів, подали понад 8 тисяч фотографій. До експозиції фотовиставки війшли тільки нагороджені роботи, це 49 робіт. Фотовиставка поділена на секції «Материнство і родина», «Портрет і репортажі», «Подорожі», «Стильню». Є фото як кольорові, так і чорно-білі. Та й самі жінки на світлинах такі різні. Молоді і старі, звабливі і втомлені, струнки та повні, охайні і не дуже. Роботи різнопланові і розкривають всю сутність і багатогранність жінки. Виставка діятиме до кінця березня.